Раді вас усіх вітати! Як у нас красиво, а ялинка просто диво! Друзі, ви пам'ятаєте, що в Україні Ялоля проходив конкурс «Моє новорічне свято»? І у нас є переможиця! Так, наша переможиця за правилами конкурсу надіслала фото в оригінальному костюмі на сайт «Рівне 1» і, звичайно, виграла! Але хто це? Поки що залишиться у таємниці. Так, так, так. З конкурсанткою ми вже навіть подружилися. Друзі, а ви любите казки? Ну, звичайно, хто їх не любить? Тоді у мене є ідея. Давайте завітаємо у гості до зразкового ансамблю сучасного танцю «Едельвейс» та до ансамблю «Едельвейсики». І разом із ними поринемо у новорічну казку у пошуках подарунків. Ура, ура, ура! То швидше дивимось. У нас сьогодні дуже-дуже цікава зустріч. Завершився конкурс «Моє новорічне свято». Ви усі такі гарні у своїх костюмах. Але програма визначила головну переможицю. Ось фото, яке Вікторія разом із мамою завантажила на сайт «Рівне 1». А ще й назву для свого костюму гарну дала. Жар-птиця. Ось вона, знайомтеся, це Вікторія. Привіт, Вікторія! Ми так раді тебе бачити у нас сьогодні в гостях. Тобі дуже-дуже гарний костюм. А де ти його взяла? Мені його мама пошила. А ти мамі допомагала? Так. Да. А молодець. Що ти робила? Ти, можливо, вишивала тут щось чи ні? Ні, я мамі подавала. О, класно! Я теж собі хочу такий костюм. Скажи, а в якій школі ти навчаєшся і в якому класі? Я навчаюся у Здолбунівській гімназії номер 2 у 2 класі. І зараз усім, хто мене знає, передаю великий-великий привіт. Ой, скажи, а ти маєш друзів? Так, маю дуже багато друзів у школі. А що ти з ними любиш робити? Люблю гратися. А співати любиш? Да. А в різні ігри грати любиш? Да. Класно, я теж люблю. А будеш зі мною дружити? Угу. А Олю візьмем свою компанію? Да. Класно. Чудово. А ти любиш загадки? Так. О, відгадай одну. Добре. Добре. Ось послухайте. З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік. Так приходить... Новий рік. О, клас! Ти така розумниця! Молодець! Цікаво, а ти любиш зустрічати Новий рік? Так, особливо отримати подарунки. Ой, а дарувати подарунки ти любиш? І дарувати також. А ти любиш своїм рідним їх дарувати? Вже, мабуть, щось і приготувала? Так.
Так? Приготувала. А що ти приготувала? Розкажи мені, будь ласка. Не скажу, а бо чому? Це вже не буде сюрпризом. Молодець, значить тобі можна довіряти свої маленькі-маленькі такі секретики. А скажи, Вікторія, а ти для нас приготувала якийсь сюрприз? Ми їх дуже-дуже любимо. Так. Звичайно. І зараз із задоволення продемонструю. За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом буде прикрашати. Новий рік вже у нашій хаті. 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 Білий сніг за вікном кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопчик і дівчатка. Новий рік вже у нашій хаті. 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 Яка ж ти молодець! Таку гарну пісеньку знаєш і так гарно співаєш. Дорога Вікуся, а ми тобі теж приготували з Олею невеличкий сюрприз. Ти любиш цукерки? Так. Да. Любиш? Дуже-дуже? Угу. Зараз я начаклую. Оля, допоможи мені. Чарі-барі-карі-бурі-бурі. Дивись, тримай собі, будь ласка, цукерочка. І нас обов'язково запросиш потім на чай. Ми до тебе прийдемо в гості. Домовилися? Ой, друзі, бажаємо усім вам гарних успіхів у навчанні. І бажаю вам покорити вершини знань. Так. Дякую вам, що запросили мене. Мені дуже сподобалось у вас в гостях. Хай весело світить ошатна ялинка. Хай сміх і пісні звучать без зупинки. Хай буде щасливим і радісним рік. Для всіх і дорослих, і діток малих. З Новим роком! Бувайте! Я лоза повна.